Да, приходится бегать. Оп, блин. Стрёмно все. Очень все стрёмно. Заходи там все вниз. Оливер, не ломай ступеньки. Ой, теперь я. Блин. Ага, тебе смешно. Сейчас ты наверное. Сейчас ты. Я же говорю. О, блин. Обережно тут головою можна стукнути. Та не дуже воно таке. І міцне, з дирками, я смотрю. О, так ми тут помістимо чи ні? Я вийду. Будьте здорові. Обличчя можна знімати? У мене? Да. Конечно. Можна, так? Да? Ні, можна. Отак люди і живуть. А де? Проходьте просто. Зараз я настроюсь. Я що тут не бачив? Місто Дніпро, 11 канал. Да, і вільна доля. Ви служите в... Це ходніше, я мікрофон. Зараз. Для спочатку. Ви в якому?